Є важливі речі, ті, що мають бути збережені. Але це точно не про білизну. Будемо відвертими. Ти ж не даси старій білизні другий шанс. Вона опиниться на звалищі, буде тліти і цим забруднювати все навколо. Зламай патерн. Наважся на зміни. Заради себе, світу, у якому ми живемо. Зміни – це ти. Збережи природу. Утилізуй свою стару білизну у бра-бра-бра.